Часом у самому Харкові чи не вперше з початку Великої війни спокійний день. І хоч розслаблятися точно зарано, місто-герой самовіддано відновлює розтрощену росіянами інфраструктуру і готується запустити метро. Повернулась до рідного міста і наша кореспондентка Тетяна Доцяк. У Харкові вже кілька днів не чути вибухів. Збройні сили України відкинули окупантів від Харкова на десятки кілометрів. Рашисти більше не можуть гатити по місту градами. За 5 діб тишу порушила хіба що ракета, яку російська армія запустила по аеропорту. Однак війська протиповітряної оборони її збили. Харків'яни повертаються додому. На блокпостах з'являються черги. І можу вам сказати, що дуже багато машин. Утром було ще намного більше машин. І вже є... Такі пробки небольші на дорогах, ну це где-то до 3 часов. Після 3 часов, звісно, люди кількість машин, кількість людей зменшається. З понеділка у Харкові запускають наземний транспорт, трамваї і тролейбуси. Щоправда, поки не всі маршрути. Окупанти зруйнували понад половину трамвайного парку, знищили трансформаторні підстанції, 35 кілометрів тролейбусних ліній, каже міський голова. Транспорт наповну запрацює після відновлення. В понеділок у 25 напрямках виїдуть і автобуси. Транспорт працюватиме з 7 ранку до 7 вечора. Враховуючи, що багато людей втратили роботу, перші 2 тижні проїзд в комунальному буде безкоштовним, повідомив міський голова. І це ще не все. Невдовзі запрацює метро. При сильних бомбіжках у нас був посічен метромост. Сьогодні нам дають заключення о том, що метромост поки в нормальному стані, і через нього можна вже пропускати состави метрополітену. Поэтому я думаю, неділі півтори-дві і перші поїзда почнуть ходити вже по метрополітену. А разом з британським архітектором Норманом Фостером створюється генеральний план Харкова. Саме за ним відроджуватиметься місто-герой. Знищені житлові райони зводитимуть заново, а в будинках будуть підземні парковки, що служитимуть бомбосховищами у разі надзвичайних ситуацій. Врахують і енергозбереження. А от тимчасового житла в Харкові не будуватимуть. Я вам можу сказати свою позицію. І моя позиція в слідчі. Я категорично проти будівництва временного житла. Я категорически против, чтобы наши харьковчане находились во временном жилье на Западной Украине или где-то еще. Людей, які втратили житло, тимчасово поселять в гуртожитках інститутів, ПТУ та технікумів. Забезпечать всім необхідним на той час, доки їхні нові оселі будуватимуться. Єгор Махло, Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів. Факти СІТВ. Єдині новини.